На останній сесії міської ради було прийнято рішення виставити приміщення Білоцерківської поліклініки профоглядів на аукціон. Стартова ціна буде орієнтовно 10 тисяч гривень за квадратний метр, але під час аукціону може значно впасти. Аби уникнути надто низької вартості об'єкту, у другому турі, як це було із заводом «Росава», міські очільники обіцяють скасувати продаж у разі відсутності учасників аукціону. Тому ми вирішили запитати у білоцерківців, як вони ставляться до того, що міська влада планує продати поліклініку профоглядів. Я вважаю, що ця поліклініка потрібна для міста, але, можливо, якщо потрібно її продати, щоб зробити краще приміщення і зручніше, щоб було, і залучити до цього сімейних лікарів, то, можливо, також потрібно розглянути такий варіант. Якщо чесно, я тією поліклінікою не користуюся, то я не знаю. Ні, це недоречно. А де ж ми будемо проходити? Вони все позабирали, закупили б собі все, бо в їх є гроші. А куди людям іти, непонятно. У нас же система така, все продати і за бугор смитися. Понимаєте? Я проти. Особа, яка купить і зробить клініку, теж залишить, не поміняє напрямок діяльності, то чому б ні? У будь-якому випадку закриття будь-яких медичних закладів – це неправильно, і я вважаю це незаконним. Звісно, це потрібно виясняти обставини, але я вважаю, що в місті в нашому медицина не на найкращому рівні, і виставляти на аукціон питання досить слизьке. Не згоден я з тим, що продати. По-перше, вона в центрі міста знаходиться. Дуже багато людей її знають ще з тих часів, коли вона працювала. І я вважаю це неправильно. Ну, в цілому, що я можу сказати, що я к той поліклініці ніякого відношення не маю, але то, що такі учреждення соціальні, які потрібні людям, продаються, я проти. Ну, я вважаю, що це нерозумно, тому що, якщо це професіональний осмотр, то це має бути професіональний осмотр. У нас зараз і профсоюзів навіть немає. Я вважаю, що це ненормально. Ой, дуже погано до цього відношусь, дуже. Люди хворіють, треба, щоб було лікування. І в нас, ви ж бачите, медичні заклади закриваються. А це й не потрібно закривати, безспорно, не потрібно. Особисто я мама двох дітей, і я, в принципі, не дуже задоволена цим, тому що це було зручно дуже. Дуже погано. Я, звісно, туди не ходжу, в ту поліклініку, але бажано, щоб вона була. Людям то треба, звісно, ця поліклініка, щоб її не продавали. Негативно. Дуже багато людей, город великий, і цим людям треба десь проходити комісію. І в нашій ситуації, яка зложилась в дане время, поліклініка просто забита і так. То для чого продавати, якщо люди можуть прийти, ті, що працюють, і пройти собі комісію? Я цього не розумію. Дуже негативно. Через те, що я в садочку працюю, і ми тут завжди проходили комісію, і нас це влаштовувало. Негативно. У нас вже там, де санстанція, то вже продали все неізвісно, заросло чагарниками. О, а тепер вірус і все, а вони все позакривали. Негативно. О, звичайно, погано. Я навіть не знала. Негативно дуже відношусь. Взагалі, яке вони мають право розпродувати таке, це ж для людей все построєно було. У нас вже все, що треба, все попродавали. У нас вже немає і тут диспансерів вже у нас немає. Ну, не буде поліклініки. Як? Отрицательно ставимося. Вообще продать поликлинику, забрать от народа, а потом куда ее пустить? На бар? Ну, конечно, это плохо.
По-перше, дуже погано, тому що було дуже зручно прийти туди, пройти комісію. Це дуже була гарна ця поліклініка там. Ми смотрели новости как раз и видели, как бы мы не очень рады, потому что мы очень часто ходили, мы спортсмены, и профогляд мы проходили там, то есть мы идем США номер один рядом, и мы очень жалеем, что нету. Вот мы даже с ребенком ходили, она была дерматолога, там очень хорошие специалисты, нам всегда нравилось, как бы негативно к этому относимся.